Вітаю вас, шановні колеги, друзі, гості, працівники заводу. Від депутатського корпусу, від виконавчого комітету міської ради, від себе особисто щиро вітаю вас із прийдешнім професійним святом. З Днем працівника нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України. А також, що дуже приємно, вітаю вас із великим ювілеєм, 60-літтям нашого Долинського газопереробного заводу. 60 років – це неймовірна дата, для неймовірний період для роботи заводу. Ваша робота є надзвичайно непростою, відповідальною, але також і цікавою. Сам працював в цій галузі 18 років, віддав роботі в управлінні магістральних газопроводів, тому можу називати вас сьогодні друзями, колегами. Я бажаю Долинському газопереробному заводу подальшого розвитку, процвітання, нарощення виробничих потужностей. Бо ваша праця, ваша робота є запорукою не лише наповнення бюджету громади, не лише запорукою впевненості в завтрашньому дні, запорукою добробуту наших родин. Вона без перебільшення є запорукою енергетичній і фінансовій безпеці нашої держави. Я щиро вас вітаю з святом, бажаю всім міцного здоров'я, воно важливо в теперішній час, достатку в сім'ях, в родинах, благополуччя. Нехай Бог допомагає вам у вашій праці і в щоденному житті. Щиро вітаю. Я хочу приєднатися до вітання. Насамперед, дуже вдячний за те, що мені випала сьогодні така честь вас вітати, вас знову всіх бачити. Дорогі співробітники, думаю, що можу собі дозволити таке сказати. Половину свого життя я працював тут, це була моя школа, тому мені зараз навертаються сльози на очі. І дуже приємно бачити, що наше підприємство і далі процвітає, що б'ється його серце, працює компресорний цех, його чути здалеку. Мені дуже вас всіх приємно бачити тут, приємно бачити вашу працю, приємно усвідомлювати те, що ви зробили неможливе. На сьогодні ваше підприємство і взагалі нафтогазове підприємство в нашій громаді є тим острівком спокою, острівком безпеки, взірцем, тим криголамом, який, не дивлячись на тяжку ситуацію довкола, в країні, впевнено йде, показує приклад, як потрібно працювати у такий нелегкий час. Наповнює нас бюджет, ми чуємо підтримку, ми маємо з ким порадитися в нашій повсякденній роботі. Тож я хочу вам побажати, щоб звершення ваші рік від року ставали тільки більші. Щоб ми за кілька років могли дозволити собі привітати вас із введенням в дію якихось нових потужностей, нового виробництва і ще з більшим зростанням видобутку. Адже газ ще довго залишатиметься основним енергетичним джерелом у нашій державі, не дивлячись на всілякі там вуглецеві революції і інші, ну, скажімо так, прагнення зміни нашої кліматичної моделі розвитку. Тому я бажаю, щоб ми наслідуючих 10 років зібралися як мінімум в цьому колективі, щоб ми могли бачити наших ветеранів як сьогодні, щоб ми могли пишатися нашим досягненням і пишатися нашими вашими заробітками. Тобто, щоб ріс не тільки економічний потенціал виробництва, а і щоб зростали наші з вами зарплати. То ще раз вас вітаю. Всього вам найкращого.